Рама вилетіла і на неї посікло осколками трохи. Кремлівські ракети забрали життя трьох містян, серед яких 62-річний водій тролейбуса та двоє жителів приватного сектору. Тут загинули 9-річна дівчинка та її батько. Рятувальні роботи на місцях ударів тривали весь день. Житлові будинки приватного сектору перетворилися на суцільні руїни та стали сірими від пилу. Коли почався обстріл, Олеся та її син спали у власній оселі і просто дивом вціліли, адже від хати, яку тільки нещодавно відбудували, майже нічого не залишилось. Вибухи все, почало все руйнуватися на голову, ми ледь вискочили. Слава Богу, двері вигнуло взагалі в інший бік. Навпомацьки вийшли, воно ж все на голову сиплеться, і покрівля, і все. Зараз люди оговтуються від пережитого та як можуть прибирають наслідки обстрілів. Вибиті шибки і зірвані покрівлі, латають плівкою і ОСБ-плитами. Ворожими ударами у місті вщент зруйновано 10 приватних будинків. Ще майже 40 пошкоджено, в тому числі 4 багатоповерхівки. Ми завжди вибігаємо сюди в коридор. Марина показує, де з дочкою ховалася від ворожих ракет. Каже, від вибуху трусився увесь будинок. Нині у кімнатах усюди бите скло та земля, яку закинуло аж на верхні поверхи. На кухні вивернута рама повністю. Тут частково, наполовину вікно, там балкони з кондиціонером, у залі лише балкон. Ну, на балконі вікна всі побились. Схожа картина і в десятках інших квартир. Люди збирають скло та сміття цілими мішками. У цій багатоповерхівці пошкоджено 2 під'їзди. На вулиці мешканці будинку вишукуються в чергу за будматеріалами від волонтерів. Найбільше беруть тарпаулін. Тарпаулін для того, щоб можна було натягнути вікно, закрити вікно, щоб не входило тепло з домівок, тобто щоб хоча б зберегти тепло. Інформацію про масштаби руйнувань збирають соцпрацівники. Власникам пошкоджених квартир пропонують тимчасове житло. Наразі на переїзд у шелтер погодились 2 людини. За попередніми даними, росіяни завдали по місту 20 ракетних ударів. Ворог продовжує руйнувати нашу енергетичну систему, цивільні будинки та квартири наших громадян. Найбільше руйнування зазнала наша Дніпровська гідроелектростанція. Фото побитої ГЕС оприлюднила обласна прокуратура. Попри пошкодження, енергетикам вдалося запустити в роботу частину обладнання. Втім, електроенергію станція наразі не виробляє. Масштаби руйнування ще з'ясовуються. Є великі пошкодження. І, скажімо, сьогодні важко говорити, який час потрібен для того, щоб відновити. Ми будемо зараз відпрацьовуємо різні режими, як будемо пропускати воду, як будемо спрацьовувати воду. Своїми терористичними діями Росія поставила під загрозу не лише існування Дніпрогесу, а й вкотре наразила на небезпеку Запорізьку атомну станцію. Через обстріли ЗАЕС втратила зв'язок із однією з ліній живлення та опинилася за крок до блекауту. Згодом енергетикам все ж таки вдалося поновити роботу мережі. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон і єдині новини.